1891 році молоді українські націоналісти створили товариство тарасівців. Тарасівці проголосили своєю метою боротьбу за самостійну суверенну Україну, вільну між вільними, без пана і хама, без класової боротьби, федеративну всередині. Наше покоління мусить створити свою українську національну ідеологію для боротьби за визволення нації і для створення своєї держави. У протилежність московському революційному інтернаціоналізму і соціалізму наш шлях іде лінією індивідуалізму і революційного націоналізму. Одним із засновників товариства був Микола Міхновський. Досьє. Міхновський Микола Іванович. Народився в 1873 році село Турівка Полтавської губернії. Помер 3 травня 1924 року, місто Київ. Український політичний громадський діяч, адвокат, публіцист, засновник, ідеолог і лідер націоналістичного українського руху. Один з організаторів українського війська. Микола Міхновський виріс в обстановці, коли його оточували українська природа, українські пісні, думи, традиції. Його батько Іван, священник села Турівка, провадив і не боявся цього богослужіння українською мовою. Все це не могло не позначитись на формуванні особистості Миколи Міхновського. В 1891 році він закінчує Прилуцьку гімназію і того ж року поступає на юридичний факультет Київського університету. 1899 рік. Микола Міхновський в Харкові бере участь у створенні революційної української партії, першої самостійницької партії у Надніпрянській Україні. Основні ідеї партії Міхновський виклав у брошурі «Самостійна Україна». Вона була першим виданням революційної української партії. У 1902 році група прихильників Міхновського відкололася від революційної української партії і заснувала Українську народну партію. Микола Міхновський розробив для неї 10 заповідей УНП і видав їх 1903 року у Львові. 10 заповідей УНП – один з найгостріших документів самостійницького руху, створених Міхновським. Громадська та політична діяльність Миколи Міхновського пов'язана перш за все з закликами до здобуття незалежності українським народом шляхом створення своєї державності та здобуття державної самостійності. Україна для українців, геть чужинців з України. Такі постулати інтегрального націоналізму, витоків якого стояв Міхновський. Під час Першої світової війни перебував на Північному фронті, а напередодні революційних подій 1917 року перейшов як юрист у розпорядження Київського військового окружного суду. Саме в період Першої світової війни його ключовою ідеєю стає створення українських частин в армії, як армії української держави. Повалення самодержавства українські патріоти сприйняли як реальний шанс для створення суверенної і незалежної України. Міхновський всю свою енергію спрямовує на роботу в цьому напрямку, але стикається з незрозумінням і з відкритою ворожістю з боку нової української політичної еліти. Рушевський і Петлюра звинувачують Міхновського в авантюризмі, демагогії, обмеженості і вузькості. Його відкрито висміює Володимир Венеченко в своїх гумористичних оповіданнях. В шанованих українських колах Микола Міхновський залишається небажаним, незрозумілим і небезпечним.
ряд його заяв і його позиція характеризується більше поняттям не національність, а націоналізм. А справа в тому, що націоналізм – це все-таки для України не є позитивним в повному розумінні цього слова. Певні елементи націоналізму повинні, звичайно, бути присутніми, тому що ми українці, і для українці повинні бути на першому місці, це нормально. Але не слід забувати, що Україна або поліетнічна, або, як довгий час говорили, багатонаціональна держава, і тому вирішування проблем національних меншостей, меншин повинно стояти на першому місці. Зокрема, тому і з'їзд проводився національних меншин на саме нашій території Грушевській, цьому відділяв дуже велику увагу. Тому Міхновському ми ставимо великий плюс за те, що він дійсно був лідером, який намагався пояснити всім, що Україна повинна бути окремою незалежною державою, це да. Але деякі його радикальні гасла, типу «Україна для українців», воно не було сприйнято позитивно в той період, та воно, напевно, не було б сприйнято позитивно ні в який період нашої історії. 11 березня 1917 року з ініціативи Миколи Міхновського у Києві відбулось військове віче, на якому було ухвалено рішення про формування першого українського полку імені гетьмана Богдана Хмельницького. А вже 16 березня на чолі з Миколою Міхновським було створено товариство «Український військовий клуб» імені гетьмана Павла Полуботка. Було проголошено українізацію російської армії, тобто формування у її складі українських частин. Від Українського військового клубу імені гетьмана Павла Полуботка Міхновський стає членом Центральної ради. А на першому всеукраїнському військовому з'їзді 5 травня 17-го року Микола Міхновський увійшов до складу Українського генерального військового комітету – вищої військової установи в Україні. Особистість та ідеї Міхновського, вони не знайшли підтримку і розуміння серед українських діячів-соціалістів, таких як Грушевський, Петлюра, Винниченко, які не сприймали націоналістичні самостійницькі ідеї Міхновського. В червні 1917 року Микола Міхновський розробив план проголошення державної самостійності України. Цим планом передбачалося, що другий український полк імені Полуботка захопить у Києві владу і передасть її Центральній Раді. Остання буде змушена під тиском зброї проголосити самостійну українську державу, видворивши за її межі всіх представників тимчасового уряду. Але ці наміри Міхновського призводять до конфлікту і остаточному розриву з Центральною Радою, яка не підтримала полуботківців. Побоюючись мати в Києві непідконтрольне збройне формування, Центральна Рада з ініціативи Володимира Винниченка та Симона Петлюри приймає рішення про відправку другого українського полку імені Полуботка на фронт. На румунський фронт потрапляє й Міхновський, пригнічений тим, що в найсприятливіший момент історії самі ж українці перешкодили йому реалізувати мрію свого життя – створити незалежну Україну. Восени 1917 року Микола Міхновський повертається з фронту і оселяється на Полтавщині. У цей період вже активно розвивається Українська демократично-хліборобська партія – єдина несоціалістична партія в Україні. Він поринув у діяльність партії, прагнучи поширити її вплив по всій Україні. Ця партія стояла на позиціях демократичних. Міхновський відходить від ідеї соціалізму. Зокрема, не сприймалася ідея соціалізації землі, підтримувалась приватна власність, відкидався соціалістичний радикалізм. Владу в Україні захопив Павло Скоропадський.
Київ був окупований німецькими військами, які за домовленістю зі Скоропадським дотримувалися нейтралітету і не втручалися у внутрішньополітичну боротьбу. Микола Міхновський доклав чимало зусиль, щоб трансформувати гетьманський політичний режим у дійсно українську владу. 14 грудня 1918 року Київ був узятий штурмом. Гетьман зрікся влади. Влада перейшла до директорії на чолі з Володимиром Винниченком, головою директорії, і головним отаманом Симоном Петлюрою. Ставлення Міхновського до директорії було відверто негативним. Він передбачав, що соціалістичний режим своєю екстремістською політикою приведе до подальшої анархії у сільському господарстві та промисловості, розвалу адміністративного апарату, розкладу армії і зробить Україну безсилою перед більшовицькою Росією. Неоднозначний час, складний час, жорстокий час, який породжував такі ж радикальні ідеї. Але паралелі, вони напрошуються самі собою. Незалежна держава потребує міцного державного апарату, патріотично налаштованих і відданих українській справі діячів і, безумовно, міцної української національної армії. І своїм бурхливим життям і своєю діяльністю Міхновський доказував саме це. Політичні баталії в вищих ешелонах нової української влади заглушали гуркіт гармат на полях битв. А в цей час кращі сини України готові були віддати свої життя в боях за незалежну країну. Одним з них був Петро Болбочан. Досьє. Болбочан Петро Федорович народився 5 жовтня 1883 року в селі Геджев Хотинського повіту Бессарабської губернії, нині село Ярівка Хотинського району Чернівецької області. Син священника, полковник армії УНР, командир 2-го Запорізького пішого полку в Запорізькій дивізії. Під час антигетьманського повстання очолював Запорізьку дивізію, командував лівобережною групою армії УНР. 28 червня 1919 року рішенням військово-польового суду розстріляний на станції Балин. Петро Федорович Болбочан – кадровий військовий. За його плечима було Чигуївське піхотне юнкерське училище. Довга служба в 38-му піхотному полку і Перша світова війна, на якій він здобув значний військовий досвід. Саме під час Першої світової війни Петро Болбочан займається українізацією військових частин. Полковник Петро Болбочан – одна з несправедливо забутих особистостей, які стали свого часу символом української армії. На чолі Запорізького корпусу Петро Болбочан воював і за Центральну Раду, і за директорію УНР, незмінно ставлячи благо України вище політичних чвар і розбіжностей. Під його командуванням запоріжці звільнили лівобережну Україну, всіма силами намагалися стримати противника, обороняючи Харків, Полтаву і Київ. 1 березня 1918 року 2-й Запорізький полк на чолі з Петром Болбочаном входить до Києва. Більшовицькі частини панічно відступають на Полтаву. На плечах відступаючих запорожці Болбочана звільняють Лубни, Рамадан, а 30 березня 1918 року український прапор замайорів над Полтавою, де були розбиті більшовицькі червоні війська. Не зупиняючись через Полтаву, болбочанівці ведуть наступ на Харків.
Найбільш яскраво військовий талант Петра Болбочана проявився під час звільнення Криму від більшовиків. На той час український уряд вже давно здійснював підготовку до опанування Чорного моря, без чого було б неможливим і саме існування української держави. Законом від 13 березня 1918 року Українська Народна Республіка перебрала собі весь військовий і торговельний флот Чорного моря. Тим часом своє становище у Криму зміцнювали більшовики, і існувала небезпека зовсім втратити Чорноморський флот. 10 квітня 1918 року штаб запорожців отримав таємний наказ уряду, випереджаючи німецькі війська захопити Крим у більшовиків. Мета – встановлення на території півострову української влади та взяття під контроль Чорноморського флоту. Петро Болбочан призначений командиром окремої групи на правах дивізії. Після взяття 6 квітня Харкова була створена кримська група військ, яку очолювали Натіїв і Петро Болбочан. Через Олександрівськ, нинішнє Запоріжжя, Павлоград, Мелітополь йде успішний наступ на півострів. Блискавичний наступ Болбочана забезпечив не тільки успіх майбутньої кримської операції, а й дозволив уникнути значних людських жертв. 22 квітня кримська група захопила Джанкой, першу вузлову станцію Криму, а 24 квітня – Сімферополь. Подальшою ціллю повинен був стати Севастополь і визволення всього півострова. Єдиною перепоною на шляху повного визволення Кримського півострова виступили німці. Ось такі були союзники. У наступний період до листопада 1918 року, коли було підписано угоду між гетьманом Скоропадським і головнокомандувачем Збройними силами Півдня Росії генералом Денікіним, УНР здійснювала сухопутну блокаду Криму, включаючи заборону на поштове повідомлення. Українська армія за підтримки німців продовжувала переможний наступ. В авангарді армії УНР перебувала Запорізька дивізія полковника Петра Болбочана. Восени 1918 року в умовах переорієнтації Павла Скоропадського на федерацію з Росією Петро Болбочан перейшов в опозицію до режиму. Тому на пропозицію Українського національного союзу погодився взяти участь у протигетьманському повстанні на стороні директорії на чолі з Петлюрою і Вениченком. Давши згоду на повстання, Петро Болбочан проте категорично відмовився від спільних дій з більшовиками. Це важко сприймалося партійними провідниками, які сподівалися на утворення єдиного революційного фронту. Болбочан підтримав Український національний союз під час гетьманського перевороту то лише з однією умовою, щоб було збережено той державний апарат і армію, які були створені під час гетьманату. Після усунення Павла Скоропадського Петро Болбочан командував Запорізьким корпусом і лівобережною групою військ армії УНР. Голова директорії Володимир Винниченко, а за ним й головний отаман Симон Петлюра, все більш підозріло дивились на успішного полководця. Запорізький корпус під командуванням Петра Болбочана, корпус січових стрільців Євгена Коновальця та дивізія Володимира Оскілка були основою армії УНР. У цих частинах панувала зразкова військова дисципліна. Вони були найбільш дієздатними, але ці національно свідомі й вірні директорії війська були піддані найбільшій критиці й шельмуванню. В кінці
1918 року, на початку 1919 року стан УНР став критичним. УНР була охоплена кільцем фронтів. 16 січня директорія офіційно оголосила війну більшовицькій Росії. Болбочан – командувач лівобережною групою армії УНР. Йдуть важкі бої з переважаючими силами Червоної армії. Після вимушеного відступу військ Болбочана з Харкова полковника звинуватили у залишенні міста Червоній армії без бою. Ніхто не звернув уваги на об'єктивні обставини, в яких опинилася українська армія. Якби не цей відхід, то УНР втратила б найкращі військові частини. Зі звіту Петра Болбочана головному отаману. Я повідомляв вас про дуже скрутне моє становище, котре з кожним днем ставало все гірше і гірше, а тепер воно катастрофічне. Запорозький корпус – основна сила української армії, але яка б не була сила, вона має свої межі. Люди на ногах не тримаються, підтримки не знаю, де взяти. Я чекав допомоги з Києва, але тепер вирішив рятувати рештки справжніх героїв і патріотів. Це рештки Запорозького корпусу. Болбочан не мовчав. Він різко критикував непослідовну, суперечливу політику уряду УНР та його міністрів. Вказував їм на наявні помилки та прорахунки. Українська демократична хліборобська партія розробила план відсторонення директорії від влади. Він полягав у тому, щоб за допомогою двох найбільш боєздатних об'єднань української армії – Запорізького корпусу полковника Петра Болбочана та корпусу українських січових стрільців полковника Євгена Коновальця – встановити на Україні військову диктатуру. Рішення партії хліборобів виразив ідеолог українського націоналізму Микола Міхновський. Необхідно їхати до Болбочана. Єдина надія на нього. Але цей план реалізувати не вдалося. 10 червня 1919 року за наказом Петлюри Петро Болбочан був заарештований. 12 червня 1919 року над ним відбувся військово-польовий суд. Болбочан звинувачувався у невиконанні наказу, незаконному захопленні командування корпусом та участі в широкомасштабній змові з метою державного перевороту в умовах військового часу. Вирок – смертна кара. 28 червня 1919 року о 22 годині Петра Болбочана розстріляли на станції Балин, нині на території Дунаївського району Хмельницької області. Втрата українського народу була величезна, тому що в особі Петра Федоровича Болбочана був втрачений сміливий, ініціативний і талановитий полководець. Як би склалися обставини і перебіг військових подій, будь би живим Болбочан в боротьбі з більшовиками, сказати важко. Але, мабуть, ще не було б таких катастрофічних наслідків, які мала бездарна військова політика Петлюри та його оточення. Тобі, мій краю дорогий, складаю я свою присягу. Тебе любить, тобі служить, за тебе вмерти біля стяга. І прапор наш жовто-блакитний клянусь до віку боронить. І за народ забутий, рідний, останню кров свою пролить. Присяга 2-го Запорізького пішого полку.